перший раз у перший клас. Один із важливих та відповідальних моментів у житті дитини – зарахування до школи. З цього року цей, здавалося б, звичний процес перетворюється на справжній іспит не тільки для першачків і батьків, а й для шкіл. У січні набув чинності оновлений закон України про освіту. Він передбачає, що діти будуть йти у перший клас до школи відповідно до місця їхнього проживання. Днями перелік вулиць з прив'язкою до навчальних закладів оприлюднили на сайті Запорізької міськради. Але території у деяких випадках аж занадто різняться. Так, у Вознесенівському районі за школою номер 20 закріплено 26 вулиць. А, наприклад, за 25-ю, 78-ю та 72-ю школами – лише 3 вулиці. У Дніпровському районі найбільша територія дісталася 81-й школі – 59 вулиць та провулків. А ось найменша залишилась за одним із найпопулярніших навчальних закладів – колегіумом «Елінд» – лише 2 вулиці. Заводський район – 44 вулиці у 54-ї школи, по 10 у 13-ї, 46-ї та 47-ї. 68 вулиць та провулків Комунарського району закріпили за 17-ї школою, а тільки 2 дісталися 7-ї. В Олександрівському районі – 9 шкіл. За кожною закріпили приблизно однакову кількість вулиць і провулків. Така ж ситуація і у Хортицькому районі. Найбільшу кількість закріплених вулиць ми нарахували у Шевченківському районі. Так, за 52-ю школою – 93 вулиці. А ось за 18-ю та 34-ю – лише по одній. За яким принципом відбувався розподіл, у документі не зазначено. Це школа з поглибленим вивченням іноземної мови у космічному мікрорайоні. Тут навчається близько 1000 дітей із різних районів міста. Однак тепер до цього навчального закладу у першу чергу прийматимуть дітей, які проживають у будинках, закріплених за навчальним закладом. Відповідно до положення про зарахування до перших класів, ми приймаємо усіх дітей, які проживають у районі, зазначеному за нашою школою. Ми приймаємо дітей, брати та сестри, яких навчаються в нашому закладі освіти, та дітей, батьки яких працюють у нашому закладі освіти. Ці категорії мають першочергове право на зарахування до школи. До 31 травня ми проводимо набір цих категорій, і потім директор видає наказ по школі про зарахування цих дітей. Така ж система зарахування дітей стосуватиметься ліцеїв та гімназій. Тепер статус школи та спеціалізація фактично не матиме значення. Виходить так, що з наступного року початкова школа, взагалі всі класи, початкові класи, перші класи во всіх школах України, вони будуть навчатися по єдиній програмі. Тому такого поняття, як спеціалізована початкова школа, в наступному році вже не буде. Зараз першокласники займаються за стандартною навчальною програмою. Деякі школи можуть запроваджувати спеціалізацію. Зазвичай така практика діє у профільних гімназіях, ліцеях та школах з поглибленим вивченням окремих предметів. З вересня все кардинально зміниться, адже запроваджується нова українська школа. От зараз перші класи, які у нас навчаються, вони навчаються по спеціалізованій програмі вивчення іноземної мови. Перші класи, другий, третій. Наступні перші класи, вони вже будуть навчатися по загальній програмі. Початкові класи навчатимуться за єдиною програмою. Таких суттєвих змін в освіті ніколи не було, кажуть у навчальних закладах. Ада Морозова вчителює близько 30 років. Для того, щоб викладати у новій українській школі, їй, як і іншим викладачам початкових класів, доводиться проходити перепідготовку. Учителя готуються на протяжении всього року, я в тому числі. Ми проходимо онлайн-курси ЕДЕРА, плюс проходимо обучение сесійне в інститутах послідипломної практики. Раніше для майбутніх першокласників у деяких школах проводили конкурси, за результатами яких і зараховували до закладу. Тепер цього не буде. Наша школа відносилася до тих закладів освіти, які мають право здійснювати конкурсний відбір. І в попередні роки, звичайно, ми з огляду на дозвіл тієї інстанції, яка знаходиться над нами, тобто територіального відділу освіти, здійснювали конкурсний відбір серед
дітей 6-7-річного віку з метою зарахування їх до нашого закладу. Тобто ми могли вільно здійснювати всіх бажаючих, всіх охочих, які приходять до закладу, подають документи, що вони хочуть брати участь у конкурсному відборі. І от таким же чином серед багатьох, дуже багатьох бажаючих і відбувався відбір і зарахування до першого класу. Якщо ліцеї та гімназії тепер можуть втратити свої статуси та рейтинги, то для звичайних загальноосвітніх шкіл нічого не змінюється. Як і раніше, за ними залишається закріпленою певна територія. Учебно-воспитательный комплекс номер 41 всегда был школой общеобразовательной. Именно поэтому за территорией, за школой была закреплена территория обслуживания. На сегодняшний день территория обслуживания несколько изменилась. Новые дома, которые обслуживает школа, появились в нашем микрорайоне, а некоторые ушли. На данный момент территория обслуживания школы составляет 87 домов. Оновлений закон про освіту стосується не тільки освітнього процесу. Справа у тому, що батьки мають надати будь-який документ, який підтверджує фактичне проживання дитини у будинку, який закріпили за школою. Додаткові труднощі це може викликати для тих, хто винаймає житло. Звичайно, що самі батьки повинні бути зацікавлені в тому, аби довести своє проживання саме в цьому мікрорайоні. А що то буде за довідка, то вже на їх розсуд. Це може бути довідка із ЖЕКу, це може бути довідка з ОСББ, це може бути просто паспорт батьків, де є відмінка про прописку. Це навіть може бути та медична картка, форма медична, яку батьки надають під час оформлення документів до першого класу, в якій зазначено, що дитина спостерігається поліклінікою за певною адресою, і там вона проживає. Тобто це може бути будь-який документ, який батьки в змозі надати, аби підтвердити своє місце проживання. Потрапити до школи, якщо ви не проживаєте на її території обслуговування, можна лише за наявністю у ній вільних місць. І навіть тут гарантій немає, оскільки долю вашої дитини вирішуватиме жеребкування. Саме таким способом розподілятимуться вільні місця. Як бачимо, такі нововведення позбавляють батьків можливості обирати навчальний заклад для своїх дітей. Держава за вас уже все вирішила. Рівні права та можливості для всіх або нові шляхи для корупції. Гадаємо, що кожен знайде свою відповідь на це питання. Юлія Пасько, Віталій Подолян, Олег Мовчанюк, ТВ5.